Ну що, готові до чогось новенького? Найщиріше вітаннячка всім українцям, нашим підписникам, найкращим воїнам у світі і тим щедрим серцям, хто стане спонсором нашої творчості. Бляха, я! Ви на каналі Є кіно. З вами знову Олег і сьогоднішнє відео ТОП-20 найкращих фільмів 2024 року за рейтингом IMDb 7+. Це двадцятка найліпших кінопроєктів минулого року, серед якої знайшлося декілька гарних місць для чудових українських фільмів. Тож зустрічайте суперечливого «Гладіатор 2», довгоочікувану частину «Чужого», яка дала новий поштовх всій франшизі, відвертий фільм про президента США, трилер про події у Святому Ватикані, біографічну картину про відомого музиканта Боба Ділана, цьогорічного лідера історичну драму «Бруталіст» та багато-багато іншого. Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто. Як і завжди, ми дуже цінуємо вашу щиру підтримку, а тому подивіться, підпишіться, поставте вподобайку та накидайте цікавенних коментарів для просування цього відео. Ну що, давай до діла! Чуєш рев на дупу? Найбільший храм, що збудував Рим – Колізей. Бо єдине божество римлян – це влада. «Гладіатор 2» – довгоочікуваний сиквел культової картини 2000 року із Расселом Кроу без Рассела Кроу. Плани щодо створення фільму періодично озвучувалися починає з 2021 року та встигли обрости масою недостовірних слухів. Нарешті у лютому 2023-го стала відомою запланована дата виходу стрічки в прокат 15 листопада 2024 року. У режисерському кріслі постановник першої частини знаменитий Рідлі Скотт. До своїх ролей повернулися Дерек Джейкобі та Коні Нільсен, а серед нового акторського складу Дензел Вашингтон, Педро Паскаль та виконавець головної ролі Пол Мескаль. Сюжет нової частини розгортається через 20 років від подій першого фільму. Нащадок римського імператора Марка Аврелія і племінник Комода Люціус вже тривалий час живе в Нумідії, що в Північній Африці. Мати Люціуса відправила його сюди, щоб син був подалі від політичних інтриг, і якийсь час його життя з дружиною та дитиною справді було спокійним. Однак усе змінилося, коли до Нумідії вторглися римські війська на чолі з Марком Акацієм. Полководець переміг Люціуса в бою і взяв у полон. Тепер юнакові доведеться битися у гладіаторських боях, намагаючись вижити на арені та здобути бажану свободу. 19 штатів відділилися. Армія Сполучених Штатів нарощує інтенсивність. Білий дім попереджає як західні сили, так і Флоридський альянс. Обраний на третій термін президент обіцяє швидко придушити повстання. «Повстання штатів» – американський драматичний бойовик від режисера та сценариста Алекса Гарланда, творця фільму «28 днів по тому» з Кірстен Данст, Вагнером Маурою та Келлі Спейні у головних ролях. За сюжетом фільму у недалекому майбутньому 19 штатів відокремились і Сполучені Штати Америки перебувають на межі розвалу. Країна поділяється на Флоридський альянс, до якого входять ті самі 19 штатів, та 31 штат, які залишаються вірні президенту. У країні панує хаос, а літр бензину коштує дорожче за людське життя. Супротивники, що ще недавно жили в одній країні, починають поділяти громадян США на тих і не тих американців. Більша частина людей намагається робити вигляд, що нічого не відбувається і чекає на перемогу будь-якої старі. Друга громадянська війна в США набуває свого кривавого розмаху і нещадно нищиться навколо. Національна гвардія Каліфорнії та Техасу за підтримки бойової техніки та авіації штурмують Вашингтон. Журналісти всіх провідних ЗМІ прагнуть потрапити в Білий дім, що доживає свої дні, щоб взяти останнє інтерв'ю у президента і розповісти про катастрофу тієї Америки, яку декілька століть поспіль знав увесь світ. Ви знаєте, хто я, адвокатко? Манітас Дель Монте. Наркобарон. Займає значну частку ринку синтетичних наркотиків. Чим я можу вам допомогти, пане Дель Монте? Я хочу стати жінкою. Емілія Перес – музична кримінальна драма режисера Жака Одіара. Прем'єра фільму відбулася на Каннському кінофестивалі у 2024 році, де Зої Солдану, Селену Гомес, Карлу Софію Гаскон та Адріану Пас нагородили призами за найкращу жіночу роль. Загалом фільм отримав 5 нагород від Каннського кінофестивалю і 4 премії «Золотий глобус». За сюжетом події розгортаються у Мексиці. Рита – висококваліфікований адвокат, яка старанно працює у великій юридичній фірмі. Та ця компанія швидше виправдовує злочинців, аніж реально служить правосуддю, що геть не влаштовує жінку. Несподівано Рита отримує інтригуючу пропозицію, від якої важко відмовитись. Грізний бос картеля Хуан Дель Монте хоче вийти із свого кримінального бізнесу і зникнути назавжди, і саме Рита має йому допомогти. Але спосіб, який він хоче це зробити, здивує навіть самих вибагливих кіноманів.
was a young boy living in the city. All I did was run, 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 run. Over the next 10 days, these athletes will cross 400 miles climbing, biking, and kayaking. That dot is daddy. Go, daddy, dot. Король Артур – американський пригодницький фільм, постановником якого став талановитий британський режисер Саймон Сейлон Джонс. Більшу частину свого професійного життя він працював над створенням серіалів та приймав участь у зйомках таких відомих проєктів, як «Підпільна імперія», «Борджіа», «Простір», «Бачити» та багатьох інших. Новий проект Саймона Джонса заснований на бестселері Міхаеля Лінднорда з довжелезною назвою «Артур. Собака, яка перетнула джунглі, щоб знайти будинок». Головну чоловічу роль виконав відомий актор Марк Волберг. За сюжетом фільму головний герой Майкл Лінсі очолює команду екстремалів, які вирушають у небезпечну подорож джунглями та гірськими перевалами Південної Америки. Дорогою вони зустрічають бродячого пса, який отримує прізвисько Артур і стає повноцінним членом команди. Але коли їхня пригода закінчується, настає час шукати Артуру новий будинок. Хто завгодно, крім нього. Ти знаєш, що я його не затверджувала. Ти реально останній мужик на землі, якого я хочу бачити. Фільм «Каскадер» – комедійний бойовик від популярного режисера Девіда Лінча. Фанати кіно добре пам'ятають перший «Джон Вік», «Дедпул 2» та «Швидкісний поїзд» – одні із самих знакових робіт Лінча. У першому фільмі він виступив співрежисером разом із Чадом Стахельські, а другого «Дедпула» та «Буліт Трейн» знімав самостійно. Зірками стрічки «Каскадер» стали номінант на премію «Оскар» популярний актор Райан Гослінг, чудова акторка Емілі Блант та виконавець головної ролі у фільмі «Крайвен мисливець» Аарон Тейлор Джонсон. За сюжетом фільму головний герой Кол Сіверс – голлівудський каскадер. У нього стріляють, його підривають, він стрибає з найбільших висот і все це на втіху глядачам. Однак після нещасного випадку, який ледь не коштував йому кар'єри, Колт йде з професії, щоб нарешті зайнятися своїм ментальним та фізичним здоров'ям. Але одного разу його просять зайнятися пошуками актора, чиє зникнення ставить під удар новий фільм його колишньої коханої, до якої Колт досі має почуття. Сіверс повинен розшукати зниклу кінозірку, розкрити змову і спробувати повернути любов всього його життя, застосовуючи всі свої навички і каскадерські хитрощі в реальних бійках і перестрілках. Комедійний екшн-каскадер Девіда Лінча заснований на одноіменному серіалі 1981 року. Думаєте, теніс – це самовираження, щось унікальне? Ви нічого не знаєте. То розкажи. Фільм «Суперники» – романтична спортивна мелодрама, яку зняв маститий режисер Лука Гуаданіно, багаторазовий володар премій Венеційського кінофестивалю. Серед акторського складу Джош О'Коннор, Майкл Файст, Кіано Хем та кохана дівчина з самого Пола Атріда за фільмом «Дюна» – американська акторка і співачка Зендея. За сюжетом фільму це історія про успішну тенісистку Таші, змушену піти з великого спорту через серйозну травму. Ставши тренером, вона намагається зробити зі свого чоловіка та доволі перспективного спортсмена Арта Дональдсона справжню зірку та чемпіона великого шолома. Щоб допомогти Арту переступити через смугу невдач, Таші змушує його взяти участь у турнірі «Челенджер». Зазвичай у ньому змагаються початківці або гравці другого дивізіону, але для ситуації, що склалося у Арта, це буде доволі доречно. Все б нічого, та несподівано його суперником виявляється Патрік Цвейг, колишній коханець його дружині Таші та його найкращий друг. Фільм «Суперники» – чудова спортивна мелодрама, що цілком підійде для поціновувачів подібних жанрів та вже надихнула частину молоді до занять великим тенісом. Особливо дівчат, що хочуть виглядати як Зендея. Вітаю на космічній станції Робот. Мене від цього місця тіпає. «Чужий Ромул» – фантастичний горор, що є новою частиною зі всесвіту «Чужий» і, по суті, перезапуском культової франшизи про смертоносних інопланетян-ксеноморфів. Це повністю самостійна історія, дії якої розгортається між подіями «Чужого» Рідлі Скотта та «Чужими» Джеймса Кемерона. За постановку відповідав уругвайський режисер і сценарист Феде Альварес. Серед акторського складу молоді зірки Кейлі Спейні, Девід Джонсон, Ізабела Мерсет та Арчі Рено. За сюжетом фільму події відбуваються у середині 22 століття на планеті Зірка Джексона, колонізованої корпорацією Вейтланд Ютані. На ній ніколи не сходить сонце, а тривалість життя невелика, оскільки все доросле населення працює у шахтах. Головна героїня Рейн Карадайн у свої 20 з невеличким уже сирота. Вся її сім'я – це незграбний андроїд Енді, якого вона називає братом.
Коли списаний в Бруфт, він був врятований батьком Рейн, щоб дбати про неї, але на практиці це швидше вона піклується про нього. Рейн збирається нарешті переїхати на нормальну планету, але з'ясовується, що корпорація продовжила її контракт ще на кілька років. Одного разу друзі Рейн, які теж мріють звалити, повідомляють, що над ними якраз пролітає занедбаний космічний корабель, де має бути все необхідне для подорожі в кріокамері. Корабель виявляється цілою космічною станцією «Ренесанс», що складається з двох модулів Ромул та Рем, але потикатися туди було дуже поганою ідеєю. Наші герої зрозуміють це занадто пізно, що призведе до низки смертельно небезпечних пригод та подій. Перше правило найпростіше: атакуй, атакуй, атакуй. Правило друге: нічого не визнавай і все заперечуй. І правило номер 3: щоб не сталося, завжди жадай перемог і ніколи не визнавай поразок. «Учень. Історія Трампа» – біографічна драма режисера Алі Абасі, яка досліджує тему влади та амбіцій у корумпованому світі політики і великого бізнесу. Я особисто не є прихильником Трампа і подібного роду політичних лідерів. Але сам фільм – це дуже якісний бойовик, в якому актор Себастьян Стен, відомий за ролью зимового солдата із кінематографічного всесвіту Марвел, просто неперевершено зіграв майбутнього президента США. Події розгортаються у Нью-Йорку у 70-80-х роках ХХ століття навколо Дональда Трампа, який допомагає своєму батькові розвивати бізнес у сфері нерухомості. Але Дональду цього замало, бо він хоче досягти більш амбітних мрій і вийти із тіні Трампа-старшого. Для цього йому потрібні серйозні зв'язки, і Трамп наймає відомого скандального юриста Роя Кона. Рой не гребує будь-якими методами і готовий на все заради досягнення своїх цілей. Він стає учителем і наставником перспективного підприємця, та навіть він не очікував, що учень у всьому його перевершить. Особливо у бажанні досягнути своїх цілей за будь-яку ціну. У нас є абсолютно нове гасло. Зробимо Америку великою знову. Мені подобається про знову. Це мав би бути звичайний рейс звичайного потягу. Але хіба може бути рейс звичайним напередодні Нового року? Щось обов'язково мало піти не так. «Потяг у 31 грудня» – чудова українська новорічна комедія режисера Олега Борщевського. Серед акторського складу милі нашому серцю Станіслав Боклан, Катерина Кузнецова, Лілія Ребрик, Юрій Горбунов і багато-багато інших. За сюжетом це мав бути звичайний тихий рейс Укрзалізниці. Так принаймні вважав провідник Микола Іванович, проте у долі на це були інші плани. Цього особливого дня з Києва до Львова вирушили повністю протилежні один одному пасажири, які зайняли місця в одному і тому самому вагоні. Замість омрійного спокою провідник намагається розрядити напругу, але навіть персонал вагону-ресторану додає перця та хаосу. Здається, потяг відчув це напруження, послав усіх до біса і застряг у безлюдному полі. Стоп! Бобік здох. У цій екстремальній ситуації пасажири виявляють свої найкращі людські сторони, починають слухати та розуміти, адже гарні якості всередині кожного з них сильніше будь-яких чван. Зблизившись, вони з великим задоволенням починають втілювати мрії одне одного, бо ж новорічне диво саме собою не трапляється. «Я Побєдай Берлін» – українська пригодницька комедія, яку зняли за мотивами одноіменної повісті Кузьми Скрябіна. Сам твір вийшов у 2006 році, а у серпні 2020-го Стар Медіа за підтримки Держкіно розпочала роботу над зйомками повнометражного фільму. Режисером проекту стала Ольга Ряшина, що відзначилася 2018 року гарною романтичною комедією «Секс і нічого особистого», у якій зібрала величезну кількість українських зірок та відомих особистостей. Хочемо зазначити, що творці проекту «Я Побєдай Берлін» особливо підкреслюють, що це не документальний фільм-біографія, а саме художній твір. Знімали нове українське кіно у Львові, Києві та Берліні, а у фільмі пролунали чудові кавери на знамениті пісні Кузьми Скрябіна. За сюжетом фільму на початку 90-х років музиканти-початківці шукають будь-яку нагоду підзаробити. Тому коли несподівано випадає шанс обміняти радянський драндулат із гордою назвою «Побєда» на 600-й Мерс, вони погоджуються не роздумуючи. Головний герой Кузьма, в ролі якого Іван Бліндар, та його друг Барт, роль якого виконує Володимир Гева, вирушають до Берліну. Вони їхатимуть на ледь живій Побєді, щоб по Німеччині поміняти її на мрійний Мерседес та ще й встигнути на власний концерт. На момент виїзду зі Львова до запланованого концерту залишалося усього 3 дні, тож хлопцям треба поспішати.
Конечно, поїхали! Папа помер. Престол вакантний. Як довго це тримали в таємниці? Ми ніколи не знайдемо кандидата, на якому б не було чорної мітки. «Конклав» – драматичний трилер режисера Едварда Бергера, що досліджує тему корупції, злочинів та непростого морального вибору серед священників сучасного Ватикану. Якщо ви навіть дуже готується справжня змова. Одного дня він дізнається про несподівані таємниці померлого папи, які потребують дещо оновленого ставлення до релігійних канонів та можуть похитнути основи самої церкви. Будьте обережним, Томасе. Леді та джентльмени! Заводьте двигуни! Фантастичний бойовик «Фуріоса. Шалений Макс Сага» є приколом до фільму «Шалений Макс. Дорога гніву», який вийшов у 2015 році, а також п'ятим внеском у франшизу. Постановником виступив її творець та незмінний режисер Джордж Міллер, а головна жіноча роль дісталася Ані Тейлор-Джой. Глядачі добре пам'ятають її за історичним фільмом «Варяг» та чудовим серіалом «Хід королеви». За сюжетом нового фільму минуло 45 років від початку Великої катастрофи, що поклала край знайомій нам цивілізації і стала початком світу, де все підпорядковано одній меті – виживанню. Головна героїня Фуріоса була ще зовсім юною, коли звичний для неї світ почав руйнуватися та зникати. Орда байкерів, на чолі з Дементусом, якого грає актор Кріс Гемсворт, викрали дівчинку з її дому, зеленого місця багатьох матерів, і тепер вважає Фуріосу своєю власністю. Поки тривають криваві війни між Дементусом та добре знайомим нам несмертним Джо, дівчина намагається вижити. Віднині головна мета її життя – повернутися додому. І хоча картина є приквелом до фільму «Шалений Макс. Дорога гніву», але без самого шаленого Максу, і це дещо збурило і спантеличило фанатську аудиторію фільму. Давайте все ж таки довіримося режисерові, який таким чином вирішив дещо оживити і перезапустити франшизу. Міллер прийняв доволі цікаве рішення розширити світ «Шаленого Макса» за рахунок історії генерала Фуріоси, яку першою чудово зіграла популярна акторка Шарліз Терон. Впевнені, що Аня Тейлор-Джой упорається не гірше. Мені потрібно, щоб ти мені щось пообіцяв. Не дозволяй нікому витягувати мене з води, незважаючи ні на що. Вони не хочуть, щоб ми були героями. Вони не хочуть, щоб ми були кимось. «Дівчина і море» – фільм режисера Хоакіна Ронінга, заснований на історії американської чемпіонки з плавання Гертруди Едерле, описаної в книзі Глена Стаута «Дівчина і море. Як Труді Едерле підкорила Ла-Манш і надихнула світ». Головну роль виконала англійська акторка Дейзі Рідлі, яка відома вам за останніми фільмами франшизи «Зоряні війни». За сюжетом фільму це біографічна історія Гертруди Едерле, яка народилася 1905 року у Нью-Йорку у родині німецьких емігрантів. Незважаючи на те, що вона сильно хворіла і ледь не вмерла від жахливої хвороби, вже у 12 років дівчинка стала наймолодшою рекордсменкою у плаванні, після чого були ще 29 національних та світових рекордів, 2 бронзові та 1 золота медаль з плавання на Олімпіаді 1924 року і легендарний заплив через Ла-Манш. 6 серпня 1925 року 20-річна Труді стала першою жінкою у світі, що перепливла Ла-Манш та ще й на 2 години бистріш за чоловіків. Можна довго розповідати історичні відомості про Труді Едерле, але всі вони не дадуть тих вражень, що ви отримаєте, подивившись про неї чудовий фільм «Дівчина і море». Це дуже захоплива історія про неймовірну жінку, яку зустрічали у США як національну героїню. Він наближається. Він наближається. Він наближається до нас. «Носферато» – фільм режисера Роберта Еггерса, який відкриває нову сторінку вампірської тематики у жанрі готичного горору. Картина переосмислює культове аніме кіно 1922 року, яке зняв німецький режисер Фрідріх Мурнау.
Сюжет оригінальної стрічки був в дечому схожий з романом Брема Стокера про графа Дракулу, однак герої мали інші імена, а події відбувалися в Німеччині 1838 року. Серед акторського складу нового фільму Аарон Тейлор Джонсон, Ема Корін, Ральф Айнесон, Вільям Дефо, Ніколас Голд та Лілі Роуз Депп і Білл Скарсгард. За сюжетом 1800 роки агент з нерухомості Томас Хаттер вирушає до Румунії на запрошення загадкового графа Орлока, який живе у похмурому трансильванському замку. Хаттер має підготувати документи для операції з купівлі нового будинку графа. Виявляється, Орлок планує оселитися неподалік самого Хаттера. Томас починає підозрювати, що його новий знайомий, який уникає денного світла, може бути вампіром. Все б нічого, та одного разу граф Орлок бачить фотографію коханої Хаттера Елен, яка справляє на нього незабутнє враження, і таким чином починається ця дивовижна історія про молоду жінку та закоханого в неї вампіра. Ви хоч вкурюєте, у що вляпались? Ваш нікчемний кіновсесвіт зміниться назавжди. Я Месія. Я сам Марвелівський Ісус. Дедпул і Росомаха – довгоочікувана третя частина фантастичної екшн-комедії від відомого канадського режисера Шона Леві. Незважаючи на критику Марвел, їх новий фільм викликав фурор серед критиків та глядачів, поклавши на лопатку більшу частину конкурентів та заробивши у прокаті майже $1,5 мільярда. Серед акторського складу чимало голівудських зірок, а головні ролі виконали Райан Рейнольдс та Г'ю Джекман. Я цієї миті дуже довго чекав. За сюжетом фільму невмирущий приколіст Дедпул забив на свої супергеройські будні і став до біса нудним продавцем автомобілів. І навіть відмовився від блискучої зачіски та забабахав собі на голові якогось здохлого кота. Дійшло до того, що єдиною жінкою у його житті залишилася сліпа Ел. Він би й надалі продовжував тягнути цю нудну історію, якби на порозі його квартири не з'явилися чемні хлопці з кийками у могутніх руцях. Мене ви страпоном не здивуєте, хлопці. Та що скаже Дісней? Ця подія призвела до того, що Дедпула запроторили до організації управління тимчасовими змінами та пригрозили знищити його всесвіт. Йому не залишалося нічого іншого, як знайти найкращого супергероя для порятунку світу. Ним, звісно ж, виявляється Росомаха, і нові друзі жваво розпочинають шлях до спільної мети, наповнюючи все довкола взаєморозумінням та веселими пригодами. Прошу сісти на свої місця. Зараз у країні Оз справжній чарівник, який володіє магією, став надзвичайною рідкістю. Ви саме та, на кого чекав чарівник. Фільм «Нечестива», який представлений в українському прокаті як «Вікі Чародійка», перша частина фентезі-мюзиклу з Сінтією Ріво та Аріаною Гранде у головних ролях. Він є переосмисленням класичної казки Френка Баумана «Дивовижний чарівник країни Оз». Друга частина цієї чарівної історії вийде у 2025 році. За сюжетом фільму головна героїня Альфаба була милою доброю дівчиною з однією особливістю – її шкіра зеленого кольору. Незважаючи на усілякі приниження та постійний хейт, з якими доводиться стикатися все життя, героїня не здалася та виросла сильною і сміливою. Вона вступає на навчання до університету ШИЗ, де й сусідкою по кімнаті стає розпещена багатійка Галінда. Різні завдачі дівчата швидко знаходять спільну мову, але на їхню дружбу чекають справжні випробовування. До того ж, у Альфаби несподівано проявляються сильні магічні здібності, що не може не викликати заздрощів у всіх навколо. A few months back, my friend Woody Guthrie and we met a young man. He dropped in on us out of nowhere and he played us a song. In that moment, we got a feeling we were getting a glimpse of the future. Повна невідомість – музична біографічна драма режисера і сценариста Джеймса Менголда. Фільм заснований на книзі Елайджі Уолда 2015 року та розповідає про переломний момент в кар'єрі відомого музиканта Боба Ділана, коли той відмовився від фолк-музики та перейшов до використання електричних інструментів. Серед акторського складу Ель Феннінг, Едвард Нортон, Моніка Барбаро, а головну роль виконав Тімоті Шаламе. Події фільму розгортаються влітку 1961 року, коли 19-річний Ділан прибув до Нью-Йорка з Міннесоти, маючи лише гітару. Вже в 1965 році він став голосом покоління та справжньою зіркою фолк-музики. Однак вихід альбому «Bringing It All Back Home», а потім і перший електричний концерт стали переломними подіями в його житті та творчості. Змінивши акустичне фолк-звучання на електричний рок, Ділан викликав бурхливу реакцію серед його шанувальників, які поділилися на два табори. Для музиканта настає складний період, повний невідомості майбутнього.
«Бруталіст» – історична драма режисера Фредді Корбета, виробництво якої тривало близько 7 років. Фільм став найпомітнішою подією у світі кіно, отримав «Золотого лева» на 81-му Венеційському кінофестивалі та 3 головні нагороди «Золотий глобус» 2025 року. Серед акторського складу Гай Пірс, Фелісіті Джонс та американський актор єврейського походження Едріан Броуді. Події стрічки розгортаються наприкінці 40-х років ХХ століття і оповідають про архітектора Ласло Тота, угорського єврея, який вижив у Аушвіці та емігрував до США з дружиною Ержебет. Намагаючись побороти зубожіння, Ласло погоджується на реконструкцію будинку загадкового бізнесмена Гаррісона Лі Ван Бюрена. Після завершення роботи Ван Бюрен зі своїм сином роблять Тоту пропозицію взяти участь у реалізації монументального архітектурного проекту. Цей контракт стане найбільш амбітною роботою Тота, яка не лише віднесе його та Ержбет на вершину успіху, але й вимагатиме від них колос Батіста і Шарлотта Ремплінг. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.